Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. А сьогодні хочу приготувати налісники. Налісники, начинка солона. Бліни, начинка солона. З попереднього разу я попередній рецепт розказувала, як спекти блінчики на ліснички. А зараз скажу начинка. Начинка. Одна морква натерти на терці. Одна цибулина нарізати кубиком і підшарити на трошки олії. Цибульку з морквочкою. М'ясо. 400 грам м'яса перекрутити на м'ясорубці. Моцареля. 300 грам. Помідори перекручені. 4 ложки. Рікота, сир, хто має домашній, хто куплений, 200 грам. Піджарити цибульку з морквочкою, натерти морквочкою і цибульку порізати кубиками. Піджарити, перекрутити м'ясо і піджарити теж. Перекручене м'ясо. Моцареля нарізати кубиками. І все це взяти, замішати разом. Так його виходить. Така начинка виходить гарна і смачна. А яка смачна. Зараз будемо начиняти налісник, блін. Бачите, які кубиками лишилися моцареля? Ці біленькі кубики – це моцареля. Закрутити. Закрутили ми наліснички. Виложуємо їх на пательню. Окремо ми приготовлюємо таку заливку. Три ложки перекручені помідори. Пасататі помідори. І 150 грам сметани. Заколотили. І заливаємо ми налісники, налісники. І тушимо. Підготовлюємо тарілочку
смимо. Заливочку розрівняємо. На малому вогні. Тушимо. Потушився пару хвилин. Беремо і забираємо з вогню. Виключаємо газ. Вложимо на тарілочку. Дивіться, яка гарна начиночка. І такі маліснички внесені у нас. Дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал. Давайте якісь запитання, давайте якісь пропозиції. На цьому буду кінчати свою запись. До нових зустрічей. До побачення.